Вчора si ми пригадували собі свято благовіщення. Я себе знову так си увідомував, то ужасне таємство Божої ласки. Я собі знову усвідомлював, таке надзвичайне таємство Божої ласки. Ролі Всесвятої Богородниці. І роль Пресвятої Богородиці. А такова радість над тим. І така радість над тим. Něкто, Що був хтось. na koho ďábel neměl na jakoho ďábel i hřích nema, vládu. Ďábel i, i, i hřích nemáli vládu. Člověk čím více poznává ten dědičný hřích, Jak, ještě, čím více poznají to je prvorodný hřích, Člověk říká, hospody, když jsi dal život a mohl, mohl prostě dotáhnout a vyjádřit, hospody, co, to je, co to je kněžský farizeismus. так собі каже, що якби його спитав, мені ж так би міг пояснити, що таке фарисейський... Од фарісь... Москва до аж, аж до другого приходу, аби... Аби просто кожен доступи до семінарі. Так відмаскувати його аж до другого приходу Христа, щоб кожен, хто вступить до семінарії, аби у нього було охорони. Щоб був спасений, охоронений від нього. Коли кажуть, що таке світло, чи хто вніма, демона. Jakým předev také světlo, že tak u svědomí je toho děmona? I metod jak on působí na tu přesně na tu naši psychiku, I... na tu lidskou naši takovou píchu jako si slepotu, jak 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 to dovede přímo se v těli. Ti metody, jakými když mě na naši psychiku? že člověk se s tím démonem, farisejstvu úplně s jednotí. že lidé a celkom je všechno? že život by, by za něho dala? že nám by z za něho dala? Ľudina. On se stane přímo náplní naší duši. Prostě naplí naše dušu. Lidí, kteří se rozopustili svět, lidi chtěli za Kristem. Skončí jako největší nepřátelé Krista. Říká 50 let všech má bolest nad těžný. 50 roky bolit mne do toho. Така поведінка священників. Речек я милує. Я люблю священників. Але як то демона відділити? Але як відділити того демона? Проте то демона вжив всіцько прокляті на цілий світ. Через того демона прийшло все прокляття на цілий світ. Ten демон фаризеїзму. Демон фарисейства. Фалешне збожності. Фальшивої побожності. Погляд на свято Богородичку. Погляд на Пресвяту Богородицю. Вона є оправду раба Господня. Вона справді є раба Господня. Ми все з того зачарованого кругу самі не достанемо. Ми самі не вирвемося з того зачарованого кругу. Власніма силами. Своїми силами. Чи хто може видіти, плакати над тим? Людина може то бачити і над тим плакати. Це генетичний код Еви, який є в нас. Це генетичний код Адама і Єви, який є в нас. opravdu psychologické působení. Co správně je psychologické V lidské psyché. Ps lidské psyché. člověk bere za vlastní ten systém lži a to, to, co vede k našemu zničení a co nás vede do věčného, do věčného pekla. Ludyna bere jak za svoje to co vede nás do věčného zasudzenia, do pekla. Ale namluvá si, že koná dobro. Ale tak si myslí, co dělat dobro? Č člověk ukazuje, chce ukázat na, na tu bídu, jaká je. Já chci bych na tu bídu, jaká je. A to je jenom jedno procento. A centinky jeden procent. 99% člověka není schopné vyjádřit to zla, té podlosti, té duchovní otrady, která je. A 99% zla i pídlosti lidina ani nezdát ještě vyslovit. Ale všechno nehovoří jenom proto, aby dělal tomu reklamu. Ale to, to ne to, dle toho, že tomu robíte reklamu. Ale proto, aby se nám otevřeli oči. Ale dle toho, že nám se oči. Abychom mohli mít opatření proti tomu. Obraný lék. Že by pro mohli mít takovou hovory. obrodnou systému proti tomu. Щобото помуже критизувати і це Але ми то не зміни. Щобоже потім критикувати, це те не зміниться ніколи. А я не то критизую, про то, аби хом hledали рішення позитивні. Але мен я критикую ото для того, щоб шукати позитивне вирішення стову. Але немає ніяких ум свіх рішень. Але не тільки яке своє вирішення. Але ми ж hledали воули божі. Але що вшекале божу волю? Аби хом вірим, охотні уробить крок віри, що робити máme. Щоб ми були охочі зробити крок віри. Дитарієв шансі věčnost milionů duší. Každý máme zodpovědnost. Že každý z nás má odpovědnost. Nebo říká, mě se to ne, a to nechci Kdo může říct, já nechci toho slouchat. Tak, nemůže tak, tak nemůžeme tak Tak nemůžeme tak dělat. Bůh vám, i vám a boh mě i vám dá světlo. Bůh mně i vám dá světlo. Máme společně zodpovědnost před Bohem. Máme společnou odpovědnost před Bohem. Proto, proto hovoříme

Jak jak ty chceš někoho spasovat? Kdož vám říká, že jsi hrdý, jak chceš někoho spastit? To není pícha. To není hrdost. Plnit vůli Boží. Vzpomínat mm. Boží vůli. je povinnost. Svoji uh, povinnost. Mm. Naopak je pícha zapchat si oči a uši a nechtět, poznat vůli Boží s mým životem. Picha je to, že na oči i ucha a nechce poznat Boží vůli, jakou on pro mě. S životem, který ti dal Bůh. jakou jako A jenom jedenkrát. J který jeden raz. A jde o věčnost. A jde pro věčnost. Vyček, uvědomí, vyček měl být jenom jednu hodinu v a ne tak v pekle. І людина, як собі подумає, що якби мав бути одну годину в частинище не те, що говорить про пекло. В ті мухах які чекають ті, ті душі. В тих муках, які чекають ті душі. Ще чим більше jako vnímá to tajemství hříchu a zla. Lidé na čem více osvědomuje tajemstvo hříchu i zla. Tím více vnímá, že peklo je spravedlivé. Tím více osvědomuje, že peklo je spravedlivé. Ano, zároveň že vnímá, že Bůh je milosrdný. Odnačasně lidé na osvědomuje, že Bůh je milosrdný. Ale jenom pro ty, kteří to milosrdenství přijmou. Ale jen pro ty, kteří přijmou to milosrdenství. A člověk se setkává s lidmi. A lidé se se s lidmi. To jsou pochodující mrtvoli anebo kandidáti pekla. Jaký živý trupy nebo kandidáty pekla? Kdyby žili milion roku, oni by se nikdy neobrátili. Jak by jich milion roky žili, oni by nikoli nenavrnuli se. Je tajemství zla a věčného zasuženě. To je tajemství zla i věčného zasuženě. Na druhé straně si člověk uvědomí věčnou slávu. з другого боку, усвідомлює собі вічну славу, яку Бог нам приправив. Яку Бог приготував для нас. Але в Христі. Але у Христі. А подмінка є одна. А умова є одна. Просто прийняти Ісуса. Прийняти Ісуса. Дати йому свої гріхи. Дати йому свої гріхи. А втратити свої душі для І втратити для нього свою душу. І то пакуємо, кожен день сім разів. My... Втрачаю свою душу ради тебе, те, та те, я. Ми то повторюємо щодня сім разів, втрачаю свою душу ради тебе та Євангелії. Скусте си то аспо один раз за день помаленьки увідомити, що жікате. Спробуйте хоч раз на день помаленьку усвідомлювати, що говорите. Але туто хвилі скутечне страцію свої душі про тебе. Господи, в цю хвилю я дійсно втрачаю свою душу ради тебе. Чи би то хіло дяді один раз, а мислять, що, що вже то скончило. Людина би хотіла зробити Teчка... раз, і щоб це вже скінчилося. Лежимо в часі. Але так на є, ми живемо в часі. Тичка буде в годині смерті. Крапка буде в годині смерті. От буде покачатися. Так крапка вже вічна потом. А та крапка буде потім вічна? Але поки ми маємо час. Але поки ми ще маємо час. Ми маємо викуповати час. Ми маємо викуповувати час. Ми маємо, маємо знову вхазе до тих правд. Маємо знову входити до тих правд. Ми маємо знову милувати Єжише. Ми маємо знову любити Ісуса. To znamená dát ho na první místo uprostřed našich problémů. To znamená dát ho na první místo uprostřed našich problémů.